Добрий день, друзі. Мене звати Олексій. Я продовжую вести свій YouTube канал та продовжую займатися своєю справою. Це виготовлення електрощитів на замовлення. Я нагадаю, що я працюю на всю Україну. Тобто в мене замовляють щити зі всієї України. В даному випадку я хочу розповісти про електрощит для приватного будинку. Це такий більш-менш середній варіант. Я би назвав його варіант стандарт. А в ньому є все, що необхідно. Давайте коротко. Приватний будинок 150 квадратних метрів площа. В нього зайде приблизно порядка 40 кабельних ліній. Там 37-40 кабельних ліній. Це розетки, освітлення та техніка. Також тут є електрокотел. Трифазний буде сюди підключатися. Та будівля, господарська будівля на території приватного будинку. Так, далі, що у нас тут ще буде? В цьому щиті, це трифазний щит, тут відний автомат на 32 ампера. Тут три реле контролю напруги, ми бачимо. Кожне реле на свою фазу. Тут перемикач фаз. Перемикач фаз – це прилад, який обирає найкращу фазу. Якщо, наприклад, перша фаза десь ділась, да, от виникла поломка у першій фазі, то перемикач автоматично перемикається на другу фазу. Ну, в нього три входи, тобто три фази поступає на перемикач фаз, а в нього виходить з нього тільки одна фаза, яка живить найбільш таке важливе обладнання. Ну, в даному випадку важливе обладнання – це... Зараз я подивлюсь панель. Це пріоритетна група 1. Це холодильник, морозильна камера, освітлення вулиці, вентиляція в домі, розетки котельної та ворота. Це замовник вибрав таку пріоритетну групу. Також до цього щита буде під'єднуватися генератор. Генератор буде з ручним запуском. Тобто потрібно буде підійти до генератору, запустити його, далі підійти до щитка, перемикач, мережа, генератор перемкнути в нижнє положення та включити, увімкнути вимикач, автоматичний вимикач, який подає живлення від генератору. Тоді у нас щит запрацює від генератору. Від генератору у нас заживляться не всі групи, у нас заживляться дві пріоритетні групи. Перша пріоритетна група – це то, що я перечислив вище. Та друга пріоритетна група, до неї входить варильна поверхня, розетки в залі та освітлення. Ну, майже все освітлення в будинку. Це що відносно функціоналу, що відносно по самому щиту, по як він реалізован. Він зібраний на базі корпуса Higer Universe, начинках автоматика Higer, розподільчі блоки Yeti, перемикач фаз Novatek Electro, реле контролю напруги Novatek Electro. В верхній частині щита розташовані клеми на дінрейку. На ці клеми будуть під'єднані кабельні лінії, які зайдуть до щита. А саме, в основному це фазні провідники будуть під'єднані на ці клеми, де інколи попадаються нульові клеми синього кольору. На ці нульові клеми будуть під'єднані нульові провідники від лінії, які зайдуть в щит. В основному всі нулі під'єднуються на отакі от сині нульові клемні блоки в верхній частині щита. Заземляючі провідники будуть підключатися на заземлюючі блоки, клемні блоки. Щодо клем, це такий от, я би сказав, економ-варіант, бо це клеми однорівневі. Вони турецького походження, це виробник Клемсан, Туреччина. Вони вважаються бюджетними клемами, але надійними та перевіреними часом. Фірма Клемсан вже на ринку десь з кінця 20-го століття, там, чи з 80-х років, щось таке. Точно не пам'ятаю.
клеми фіксують отакі його фіксатори від компанії Weidmüller, Німеччина. Я просто вже, як то кажуть, з часом вже підбираю компоненти, які найбільш оптимальні, на мій погляд, в свої якби ніші, так скажемо, да? Наприклад, фіксатори я не підбираю з цієї фірми Clemson, тому що вони там трошки такі хлипкенькі. Я підбираю більш надійні фіксатори. Так, розподільчі блоки, да? Розподільчі блоки, вони для того, щоб трошки розгрузити щит, да? Є такі вузли в щиті, де треба все це в кучу зібрати, а потім від цієї кучі взяти живлення на різні прилади. Да? От для цього потрібні розподільчі блоки. В даному випадку у нас два розподільчі блока, XT1 і XT2. Розподільчий блок з типом живлення тільки мережа, тобто сюди від цього блоку живляться всі лінії, які живляться від мережі, не від генератору. Від цього блоку, це блок живлення мережа плюс генератор, від цього блоку живляться всі споживачі, які живляться як від мережі, так і від генератора. Так, що в нас ще в щиті є? У нас є ПЗВ, ПЗВ на електрокотел, це група електрокотла, автомат і його ПЗВ. Це автомат, який подає живлення на господарчий блок. На нього ПЗВ не стоїть, а ПЗВ буде розташоване у щиті господарського блоку. І отакі примітки я роблю завжди в схемах, щоб замовник пам'ятав, що йому потрібно покласти ПЗВ, підключити у другому щиті. Так, що тут у нас? ПЗВ на електрокотел, ПЗВ на групу, зараз я подивлюся, на пріоритетну групу 2, ПЗВ на непріоритетну групу 2. Ну, тобто у нас ПЗВ – це пристрій захисного відключення, да? Він реагує на витік струму та вимикає, просто зберігає життя, щоб людина не ушкодилась струмом. ПЗВ на групу автоматів цю і ПЗВ на нижню групу автоматів. У нас ще є тут три диференційні автоматичні вимикачі. Диференційний автоматичний вимикач або диф-автомат, він предназначений для... Це вимикач плюс ПЗВ в одному корпусі. У нас тут три таких: на посудомийну машину, на пральну машину та на насос, заглиблий насос, який качає воду в дім. Пріоритетна група у нас також живиться від ПЗВ, а крім однієї лінії, це слаботочний щит, він не живиться від ПЗВ. Друзі, давайте ми зараз включимо щит, та я продемонструю його роботу. Так, друзі, зараз я подам живлення на цей щит і продемонструю його роботу. Так, я вмикаю живлення. Так, зараз я вмикаю відний автомат. І ми бачимо, як у нас йде відлік на реле контролю напруги. Так, відлік закінчився, і реле контролю напруги подало живлення в щит. Далі я вмикаю оцей перемикач в верхнє положення, щоб запустити живлення в щит від мережі. Оцей вимикач – це вимикач мережа-генератор. В верхньому положенні він подає живлення від мережі, ну, від головної мережі, да, з міста там. А в нижньому положенні він подає живлення в щит від генератора. Ось. І у нас сразу же відразу запрацював перемикач фаз PF319 від Novatek Electro. І все у нас працює, да? Я можу перевірити, в мене ось є звичайна лампочка, можу перевірити вихід. Ну, давайте, щоб не бути голословним, да, включу, наприклад, диференційний автоматичний вимикач. Це у нас на насос, да? Я просто знаю, де він.
О, бачите, лампочка працює. Включу слідуючий диференційний вимикач. Це на пральну машину. Все працює. Якщо я його вимкну, дивіться, лампочка не працює. Так. Тобто це штатний режим роботи щита. Зараз я змоделюю, як у нас буде працювати перемикач фаз. Якщо, наприклад, там одна з фаз зникне по якимось причинам. У мене є тут три автомата, я просто буду моделювати, що одна фаза у нас зникла. Перемикнувся перемикач фаз на другу фазу. Другу фазу відключаю. Перемкнувся перемикач фаз на третю фазу. Коли я вмикаю першу фазу, це все моделюю, як воно може бути. Да? Вімкнув. Ну, у нас йде затримка на реле напруги. Вона включиться, вімкнеться. І зараз перемикач фаз перемкнеться на першу фазу. Перемкнувся. В нього теж є невеличка затримка. Ці всі затримки, вони тут регулюються. Це все є. Так, включимо другу фазу. Тепер я продемонструю режим роботи від генератору. Для цього я... Наприклад, у нас пропало основне живлення. Я вимикаю, так? Я йду до генератору, запускаю генератор та подаю живлення на щит від генератора. Так, де у нас тут генератор? Оце генератор. Я перевірю для себе, що у нас генератор подається на ту фазу, яка повинна бути. Фаза, так, фаза, вір, все вірно. Да. Так, ми запустили генератор, підходимо до щита. Перемикаємо цей перемикач в нижнє положення. А далі ми вмикаємо автомат від генератору. Вимкнули. І у нас така от ситуація. Що ми бачимо? Ми бачимо, перемикач фаз запрацював. Реле контролі напруги не працюють, тому що вони працюють від мережі. Перемикач фаз у нас працює як від генератору. Він живиться так і від мережі. Все, у нас від генератору живиться дві групи. Оця верхня група і оця група. Так. Можу перевірити. Тут у нас живлення немає. А тут у нас живлення є. Да. От такий у нас щит. Щит повністю функціональний, він працює і працюватиме довгі роки. Тому що тут компоненти надійні, якісні, європейські. Ще хочу розповісти про схеми, так? Що я надаю. Значить, перед тим, як зібрати щит, його треба спроєктувати. Для цього проєктую структурну схему щита. Хочу декілька слів сказати. Дивіться. Є щити там, де електрична схема, як така, не потрібна. Дуже детальна, так? Вона навпаки буде ускладнювати сприйняття щита. Коли щити промислові, там точно потрібна схема. Електрична принципова схема. Коли щити побутові, я вже дивлюся на зворотній зв'язок від замовника, від електрика. Чи потрібні їм ці схеми? Так, коли в щиті там є контролери якісь там, ті ж контролери розумного будинку, то принципову схему я роблю електричну. Тому що там багато з'єднань, там і клеми на дінрейку, і контактори, і реле, то схема там обов'язкова, я так вважаю. Бо без неї навіть щит не збереш. Коли щит більш-менш, ну, умовно кажучи, простий, да? Простий він може бути для мене, для фахівця, да? А для звичайного не професіонала, там, звичайно, користувача щитом, будь-який щит може бути складним, то я даю більш ті схеми, які наближені до цього користувача. Наприклад, це структурна схема,
вона відображає концепцію просто у вигляді таких от квадратиків та прямокутників, що куди йде, що за чим йде. І на основі цієї структурної схеми, в принципі, збирається щит. Ні, щит збирається на основі других схем, але ця схема є допоміжною. І ця схема, вона надає замовнику розуміння, як в нього функціонує щит. Так, слідуюча схема, це у нас іде така схема монтажна та візуальна. Вона, ця схема, знадобиться як монтажнику, який збирає щит, монтажнику, який підключає щит, та замовнику, який подивиться на компоновку щита та може внести свої поправки до щита. Слідуюча схема у нас – це схема з'єднань проводами у щиті. Ця схема допомагає тому, хто збирає щит, зібрати щит. Ну, дуже просто збирається по цій схемі щит, тому я цю схему роблю. Я скажу відверто, не завжди я її роблю, коли в цьому бачу необхідність. От така схема. Відображення всі провода в щиті. Замовнику ця схема, ну, напевно, що може і колись пригодиться, але дуже рідко, я так вважаю. Замовнику може знадобитися така схема, якщо замовник сам підключає щит. Це схема з'єднань у щиті. Тобто, коли замовник отримує готовий зібраний щит, який він замовив, спроєктований і зібраний щит, він отримує сам щит, звісно, та документацію. Але щит треба встановити та підключити. Тому оця схема йому допомагає. І замовник насамперед працює з двома типами схем. Це схема підключень та кабельний журнал. Одночасно потрібно працювати з цими двома типами схем, тому що в схемі підключень відображаються кабельні лінії, кожна кабельна лінія зі своїм номером. І ці кабельні лінії відображаються у кабельному журналі. Тобто подивився, наприклад, розетки котельні, да? Кабель номер 7. Подивився, кабель номер 7. Подивися, де в тебе кабель номер 7, ну вже де він знаходиться в тебе фізично, да? Взяв його і почав підключати. У даному випадку на цій схемі відображені всі кабельні лінії, які підключаються до щита, де підключаються нульові провідники, де підключаються заземлюючі провідники та де підключаються фазні провідники. Все це вказано. Друзі, дякую за увагу. Якщо вам потрібен електрощит для квартири чи для приватного будинку, або може ще якийсь електрощит, то звертайтеся. Я в основному я займаюся електрощитами для побуту. Тому ви можете замовити в мене такий електрощит або подібний. Всі електрощити індивідуально проєктуються під ваші задачі. От приблизно такий вигляд має щит для будинку площею 150 квадратних метрів, 40 кабельних ліній майже заходить в щит, зайде. Є запас місця. Цей щит можна встановлювати як на стіну, так і вглиб стіни. Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Будемо допомагати нашій економіці. В кого є бажання та можливості продовжити своє будівництво або ремонт, то звертайтеся. Я чим зможу, допоможу. До нових зустрічей. До побачення.